Є в Україні проблема з українською мовою. Коли кажуть, що там у нас не вирішені проблеми. Може, у нас проблеми матеріальні не вирішені, саме тому, що у нас не вирішені проблеми моральні. Вони хлібом єдиним жива людина. Так, ну, величезна більшість людей загнана до рівня злиднів. А може саме тому вони загнані до рівня злиднів? Що в нас знищено просто поняття про людське злиднє? Цим законопроєктом? Ну, в принципі, плюють, я б сказав, навіть серу душу українців. І найжахливіше те, що у нас за статистикою десь третьох чи третини етнічних українців. Як в нас взагалі могло виникнути таке питання про двомовність?